Після довготривалої перерви Вінницький обласний академічний театр «Ляльок» розпочав новий театральний сезон. Як відбувається підготовка до вистав і які новинки для глядачів підготував колектив театру, дізнавався Максим Березюк. Другий театральний сезон у новому приміщенні Вінницького лялькового театру відкрили улюбленою виставою «Золотий ключик». Наразі колектив готує безліч прем'єр. Для їх постановки будуть запрошувати режисерів з інших міст України. На сьогодні театр працює над постановкою запрошений режисер з Закарпатського театру. Ляльок, головний режисер, зараз ставить нас виставу «Миша та рожева стрічка». На жаль, знову ж таки, через брак коштів, тому що театр довго не працював, ще не готова матеріальна частина, але скоро відбудеться прем'єра. Після цього ми очікуємо приїзду головного режисера Хмельницького театру «Ляльок», який здійснить постановку вистави «Спогад» за творами Шевченка. Олександр довгий час займався музикою, але вирішив стати актором. І ось вже 10 років він дарує радісні емоції для малечі. Коли ще був студентом, то у нас з хлопцями був такий рок-гурт, тобто мої знайомі, дехто з хлопців, то вони також продовжують зараз займатися саме музикою. Ну, в мене не склалося з музикою, я пішов, але теж на сцену, але не на рок-сцену, а на сцену театру «Ляльок». А от Людмила все життя мріяла стати акторкою. І саме під час навчання в інституті познайомилася з ляльководством. І на сьогодні кожна роль для дівчини є улюбленою. Кожного актора театру «Ляльок» така думка, що кожна роль є особливою. І неможливо сказати, що ця найбільше подобається, а ця ні. Тому що коли ти граєш роль, ти вкладаєшся в неї. І кожна роль для мене є особлива і водночас важка, і з кожною я росту, намагаюся розвиватися. Зараз граю лисичок, снігурочку, дівчат таких як Алду. Для акторів кожна лялька – це особистість. Щоб вона ожила в руках театрала, потрібна клопітка підготовка до вистави. У Вінницькому ляльковому театрі є і унікальні ляльки, яким більше півстоліття. Робиться ескіз, а по ескізу потім виготовляється, ми маємо досконало вже виконати з ескіза цей образ в ляльці. Гніздо Цибуля, гніздо Піп. Це дуже любима кукла в нас у театрі. А саме найстаріша, скажімо так. Програма театру розрахована не тільки для маленьких глядачів, а й для старшокласників. Друзі, ми з нетерпінням чекаємо на вас кожної суботи та неділі в нашому театрі. До зустрічі! Максим Березюк, Наталія Яровенко, телеканал Вінниччина.